Бывший глава госпогранслужбы Виктор Назаренко, который в этот вторник подал в отставку и получил звание генерала армии, вскоре тоже может стать клиентом НАБУ, уверены журналисты общественной организации «Стоп коррупция». Ее координатор Роман Бачкало у себя на странице в Facebook напомнил, что активисты организации еще год назад уличили пограничников Черновицкой области в контрабанде, в частности, сигарет и леса. Пан Назаренко очолював у нас, як відомо, Державну прикордонну службу, але, як на мене, то ще й очолював корупційну систему в прикордонній службі. Ми вимагаємо того, щоб факти, які відомі суспільству, які відомі журналістам, щоб вони розслідувалися прокуратурою, поліцією, яка підрозділена, які борються з економічною злочинністю, НАБУ, антикорупційною прокуратурою, НАЗК, яка хай перевірить статки пана Назаренка і членів його родини.